цукерка, там взять якусь там шоколадку, потом это, и туда чи горішки всунуть, чи просто так. І потом это, замастить шоколадом чи чим, і потом замотать фантик, і все, і виходить конфета. Там какие-то крема сладкі додають, і трубочки виходять, і викидують якусь банку, я не знаю, яку. Наливают такую жидкость специальную, а то их режут. И получаются конфетки. И бумажку запускают, да? А с коровы делают цукерку, добавляют молоко, потом мешаешь его и делаешь так, добавляешь один крем, и потом получается цукерка. Берут цукор. Шоколадик в кінці буде. Медок розкручують. Ставлять такі спеціальні шкурки, шоколад намащують і цукерка. Надо взяти шоколад, розтопити, а потім зробити якусь формочку і буде шоколадка. Спочатку готовлю так цукор, потім насипати, він розтворюється, потім заливають спеціальні такі мигалочки, заливають, вони їх охолоджують і потім отак з'єднують. А що таке мигалочки? Це такі, ну, що заливають так конфетки, отак чик, залили там в звичайних трубочках і отак охолодили, отак чик, і їх отак бух, і швидко, щоб вони не розділились. Отак, отак їх внутрі, а потім знову і отак роблять там дирочку, так, отак роблять, і туди впихають паличку і закривають. І малюють, рознесять такої бумажки і закривають так. Спершу беруть цукор, потім шоколад, потім якусь серединку берете, а потім якусь вкусну, яка нравиться вам, а потім, якщо ви захочете десь взяти, то вам можна, потім можна всунути паличку, потім його заховає, його в холодильник на 30 минут, а тоді малюють папіри і заховають у такий хвостик і виходить. Цукерку на паличці. Взяти сок такий і мармеладку таку. Взяти мармеладку, налити бумажку взяти, налити в бумажку такий сок. Всередину покласти мармеладку, зарити бумажкою і в холодильник положити. Треба ще й сахар, давай шоколадки. Ось карамельки. Ось. І це все перемішати? Так. І це в духовку вийде. І буде багато цукерок, так? Так. А потім що, треба їх загорнути? Треба таку робити таку фаточку, щоб її виховати і піддати в магазин дати.